Головний фігурант справи вбивства Оксани Макар Євген Краснощук заявив, що зізнався у злочині під тиском правоохоронців. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Головний фігурант справи вбивства Оксани Макар Євген Краснощук заявив, правоохоронці вибивали з нього зізнання. Про це повідомив заступник голови Центрального районного суду Миколаєва Володимир Алєйніков. Він вимагає переглянути вирок, але особливості перегляду вироків за нововиявленими обставинами, на відміну від апеляційного оскарження, до речі, да, полягають у тому, що суд розглядає тільки в межах поставленої заяви. Тобто особа має конкретно зазначити, яку обставину вона вважає нововиявленою, і суд перевіряє тільки те, чи мала місце в дійсності вказана особою обставина, і чи може вона гіпотетично вплинути на щось. Все інше наново суд не переглядає. Євген Краснощук просив переглянути вирок ще у 2017-му. В заяві йшлось про рішення інституції Європейського Союзу, згідно з яким неприпустимими є докази, отримані внаслідок катувань обвинуваченого. Він каже, що працівники поліції під час досудового розслідування застосовували до його незаконні заходи, внаслідок чого примусили його до зізнання. Прізвищ працівників поліції він не вказує. Обставин він теж не вказує. Саме через це судом ухвалювалось про залишення його заяви без руху, для того, щоб він це роз'яснив. Після апеляційної скарги обвинуваченого рішенням суду постановили, заяву розглядатимуть. Належний розгляд цієї заяви без участі обвинуваченого, яка, ну, по-перше, прямо передбачена вимогами діючого законодавства, а по-друге, з огляду на зміст цієї заяви, ну, не зрозуміло, що він хоче, не зрозуміло, які обставини він вважає нововиявленими, не зрозуміло, через що він звертається до суду. Суд має це розібратися, до речі, відповідно до ухвали апеляційного суду, і має винести рішення на підставі того, що він дійсно хоче. За такого суд прийняв передбачене законом рішення, яке передбачено на такі випадки, про етапування засудженого для того, щоб він роз'яснив суду, що зрештою він хоче, і які обставини він вважає зрештою нововиявленими. Зараз Євген Краснощук відбуває довічне покарання в Чернігівській області. Володимир Алєйніков каже, колегія суддів, що розглядатимуть справу, ще не збиралась. Розглядає колегія суддів. Для цього необхідно, щоб колегія суддів подивилась і прийшла до висновку, на яких, звісно, доказах взагалі будувався цей вирок. Який вплив от того, на що він посилається, на ці докази, і в залежності від цього колегія прийме рішення. Ну, наразі ці розмови всі є причасними, оскільки, по-перше, колегія ще не збиралась. По-друге, як людина написала таку незрозумілу заяву, то, може, він, зрештою, нічого і не скаже зрозумілого. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Подія сталася у березні 2012 року. До тодішньої міліції зателефонував миколаєвець Олег Найда. Ми зв'язалися з ним, щоб він розповів, як це сталося. Телефоном ми зв'язалися з чоловіком, який знайшов дівчину. Олег Найда говорить, вранці пішов у гараж, де був його автомобіль. Автівка не завелась, тож перейшов дорогу, аби попросити допомоги. Тоді і почув голос Оксани. Я туди не заходив. Перше, що я зробив, я направив 102. І представившись, сказав, те, що можливо це хибний випадок, за що я сказав, що я однозначно тоді, якщо хибний випадок, це була моментальна реакція міліції. І моментально буквально це 30 хвилин, момент. Ну і я цим, скажімо, поліцейським, молодим хлопцем об'яснив, що я чую і що там буде, але ви йдете на будівництво, там і одним словом не пішли. Туди виходять свідля перелякані, після того, що ми там побачили. На моє запитання, що там, ми сказали, що там завішена вогна повністю печена, чорна печена, ну, жива, не жива, не скажу, жива, це нормально, перелякані,
я заліз в автомобіль і поїхав до своїх справ. Говорить, вже ввечері, коли повернувся додому із засобів масової інформації, дізнався, що відбулось. Відразу зателефонував знайомому у лікарню. Ну, на сьогоднішній день лікарні немає ні на препаратів, ні крові, ні допомоги. Оце мене сколихнуло. Що відбулося? Що я почав піднімати, як батько, і дітей, і більше вже. Що піднімати на мене всіх, як починав, журналістів. Всі депутати Верховної Ради, місцевих депутатів міської ради, журналістів, всіх виновників допомогти матеріальним рішенням. В Оксани Макар обгоріло понад 55% поверхні тіла. У важкому стані дівчину доставили до лікарні. 16 березня з відділення реанімації Миколаївської міської лікарні номер 3 Оксану літаком відправили до Донецького опікового центру. Оксана Макар перенесла низку складних операцій. 29 березня померла. Напередодні подій дівчина випивала в барі з двома хлопцями, з якими пішла вночі на квартиру до третього. Там молоді люди вступили з нею в статевий зв'язок. Вона грозила піти в міліцію. Її задушили. Упевнені в тому, що дівчина мертва, Євген Краснощок, Максим Присяжнюк і Артем Погосян винесли її на будівництво. Там, за версією слідства, чоловіки підпалили Оксану і пішли. Євгена Краснощока засудили до довічного ув'язнення. Двом іншим фігурантам – по 15 років обмеження волі. Катерина Балєєва, Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Передаю слово Ірині Федоровській і Тетяні Макушевій. Ми ж з вами зустрінемося у наступному випуску о 8 годині.